Я вам покажу, як Європа без нас живе. Ось пропустили результати візиту Макрона, президента Франції, до Росії. У нас цей візит, на жаль, пройшов дуже непоміченим. А я вам скажу даремно. У ході візиту французького президента Макрона минулого тижня до Москви французька компанія Total підписала угоду про розробку російського шельфу в Арктиці. Обсяг угоди – майже 3 мільярди доларів. Інвестицій до Росії. При цьому зверніть увагу, ніхто Росії не ставив вимоги про створення антикорупційного суду, про, наче в Росії корупції немає, да? Хоча ми знаємо, наскільки це корумпована країна. І ці угоди, 3-мільярдна угода між французькою компанією Total і російським Газпромом, в обхід санкцій, які запроваджені Євросоюзом і Сполученими Штатами. От вам на когось сподіватися. Поки нам розказують про те, як вони нас підтримують, з Росії мільярдні угоди укладають. Я питаю, чому президент Франції Макрон не приїде в Україну? Чому французька компанія Total не укладе угоду з українськими компаніями? У нас теж є що розробляти. Запаси торфу, запаси газу, запаси нафти. Вони їдуть в Росію, укладають угоди. Вони, Франція укладає угоди з Росією про розробку шельфу, тому що гроші не пахнуть. Німеччина будує північний газопровід, північний потік-2, позбавляючи фактично Україну транспортного і транзитного потенціалу і 3 мільярдів доларів щорічної виручки. От слова і діла. На словах розказують, як нас підтримують, а на ділі підписують угоди і заробляють гроші. І байдуже, що частина території України окупована, і що Україна відновлює не лише власну територіальну цілісність і мир, а й бореться за мир у Європі. Тому коли мені закордонні наші друзі розказують, як вони хочуть добра Україні, я менше всього вірю словам, я вірю ділам. І коли президент Франції підписує угоди з Росією, коли Німеччина будує Північний потік, це кроки, які не роблять сильнішу Україну і які не роблять сильнішу Європу. І це кроки, які протирічать тому, що нам на словах розказують. Тому я звертаюся до українців, менше слухайте, що вам розказують і обіцяють. Треба жити своїм розумом. Треба робити те, що вигідно Україні, те, що вигідно українцям. Те, що робить нас сильнішими. Коли нам розказують, віддайте ліс, продайте землю, підніміть пенсійний вік, підніміть ціну на газ. Це ті кроки, які роблять Україну слабшою. Треба робити те, що робить Україну сильнішою. Робочі місця для українців, продаж готової продукції, а не сировини, захист національних інтересів, жорстке їхнє відстоювання і всередині країни, і назовні. Захист національного виробника, зубами вигризати своє місце під сонцем, зубами вигризати свій кусок економічного світового пирога, захищати внутрішнє національне виробництво і внутрішній ринок, захищати робочі місця для українців, захищати українських корів, захищати пенсіонерів наших, право людей жити і лікуватись в рідній країні через підвищення зарплат, через соціальну політику, через підвищення пенсій. От що треба робити, а не слухати, що нам радять, як казав один відомий британець своїм колишнім колоніям. Ви менше слухайте, що вам радять британці. Ви робіть те, що вони роблять. От я пропоную робити те саме українцям. Не слухати, що нам розказують, а робити те, що вони для себе роблять. Подивіться, як Трамп воює за свій ринок. А нам розказують, що ми повинні відкрити свій ринок, знищити національного виробника, віддати дешеву робочу силу і сировину. І нам будуть хлопати в ладоші, розказувати, які українські хороші. Нати вам чергову подачку 5 мільйонів доларів на якусь там грантову допомогу. Заберіть її собі, ті подачки. При реалізації політики, яку ми пропонуємо, нового економічного курсу, нам не треба буде ні кредитів, ні подачок. Ми самі зароблятимемо і самі, кому хоч, дамо кредити. Але для цього я пропоную змінити політику. Ми пропонуємо новий курс економічний, спрямований на робочі місця, на відновлення національного виробництва, на те, щоб бути сильними. З цією політикою, яку проводить нинішня влада, сильними не будеш.